Загорни мене в свої крила, щоб було мені в них так тепло, я своїми під-під закрила, щоб провести тебе крізь пекло. Рядки «Загорни мене у свої крила» стають назвою збірки, в якій, як розповідає Ксюша Ангел, розкриває багато тем, але наскрізь зна – любов, підтримка та вміння надихати всіх, хто зараз захищає нашу країну. Чоловік Ксюші Ангел у Збройних силах ще з 2015 року. З'явилась спочатку назва книги, а тоді з'явився вірш на цю назву. Взагалі мене надихає постійно мій чоловік. І багато віршів, які саме йому присвячені, але війна тут, тому, на жаль, не завжди гарний привід для того, щоб написати щось. Ця збірка віршів – друга у творчому доробку поетеси. Вірші Ксюша писала зі школи, але російською. Українською почала писати після подій Помаранчевої революції. Збірку «Загорни мене у свої крила» готували до виходу в світ ще з січня 2021 року. Один із віршів поетеса написала спеціально для балу героїв у Хмельницькому, розповідає модераторка заходу, волонтерка Олена Ярошенко, яка організовувала захід 11 грудня минулого року. Вона написала його для номінації «Ти вимолила мене у смерті», номінації, в якій ми нагороджували матусі, дружин військовослужбовців, які підняли з нульовими шансами своїх любих чоловіків. Це не дайте йому відпустку, він вже місяць ту форму носить. Це в душі засипати пустку, тільки світ не буває досить. Вірші Ксюші Ангел сьогодні прийшли послухати друзі, близькі й знайомі. Одна з них, Юлія Денисюк, розповідає, вірші й сама Ксюша вміють надихати. Наскільки кожен вірш є глибоким, є... ти читаєш, і можна реально від вірша плакати, не дочитавши до кінця, як ти вже просто вся в сльозах. Вірш про звірства у Бучі та Гостомелі, який набрав тисячі репостів та десятки тисяч коментарів, Ксюша читає на презентації. Окремі рядки, як звернення до дружин рашистів, звучать російською. Урод твой ізнасилував младенця. Он твар і не має права жити. Чудовище, що не має серця. І ти така ж, що ж тут говорити? А в нас дівча, зґвалтована і роздерте, у нас земля просякнута слізьми і кров'ю. Скільки ж бачила вже смерті. На, і ще мої труси візьми. Діана Колесник, Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.